Звільнення столиці України від німецьких окупантів у листопаді 43-го року відоме під назвою «Київська наступальна операція». Воно було частиною битви за Дніпро, однієї з найбільш масштабних у Другій світовій війні. Вона тривала з вересня по грудень. У боях за Дніпро брали участь близько 4 мільйонів людей з обох боків. Лінія фронту простяглась на 1400 кілометрів, а загальні втрати – вбиті, поранені і полонені – сягнули від 1 до 2,7 мільйонів осіб. Успішна операція радянських військ зі звільнення Києва викликала на ті часи широкий резонанс у світі. У британській та американській пресі були надруковані статті, де цю подію розцінили як початок поразки Третього рейху. А у повідомленні знаменитого радіо Лондона згадувалось, що коли війська Вермахту зайшли у Київ, то гітлерівці вихваляли, що не за горами поразка СРСР по всьому Південному Сходу. Ну а після визволення столиці України радянськими військами вже сама Німеччина почула похоронний дзвін. Ще влітку 1943 року, після виснажливої Курської битви, німці остаточно втратили наступальну ініціативу. Біля Києва гітлерівські війська відступили на правий берег Дніпра і почали створювати неприступну лінію оборони. Стратегічною метою Гітлера було закріпитись на східному валу. Німецька пропаганда говорила про створення неприступної фортеці східного валу, Оствал. Ну, це був пропагандистський крок. Німці не настільки підготували в інженерному відношенні, в оперативному, в тактичному цю лінію оборони. Хоча Дніпро являв собою серйозну природну перешкоду для наступу військ. Але в планах радянського командування було миттєво форсувати Дніпро. Для цього із Воронезького фронту війська долали десятки кілометрів за добу. Вранці 22 вересня 1943 року частини радянської армії вийшли до Дніпра. Тили, боєприпаси, тилові служби, кухня відставали. Командування ухвалило рішення починати форсування Дніпра без понтонів, незважаючи на потужний обстріл противника. Довженко якось писав, що це просто страшне. Води Дніпра покрилися кров'ю. Офіційні дані, російські дані, радянські дані, що найбільших втрат в роки радянсько-німецької війни і Другої світової в цілому зазнали війська саме при форсуванні Дніпра. Офіційна цифра – 417 тисяч загиблих при форсуванні Дніпра і взятті Києва. За іншими даними, у цій битві загинуло близько мільйона людей. 27 тисяч 300 чоловік щодня лежали при форсуванні Дніпра. Вони йшли під воду, вони лягали на берегах цієї ріки, гинули на плацдармах. Війська Воронезького фронту захопили декілька плацдармів на лівому березі Дніпра. Найбільшою загрозою для німців були плацдарми в районі Великого Букрина та села Лютіж. Визволяти Київ вирішили саме з Букринського плацдарму, який був розташований на відстані 80 кілометрів на південь від міста. Насправді там біля Букрина, великого маленького Букрина, було кілька плацдармів. Це Григорівка, Ржищу. На північ від Канева, на південь від Канева. Плацдарми були невеличкі. Часом вони сягали всього 500 метрів від берега річки. І могли бути від 2 кілометрів до 10 кілометрів по фронту. Німці створили на Букрині 4 лінії оборони. У радянських штабах розробили план їхнього максимально швидкого захоплення. Для того, щоб збільшити, довести плацдарм до оперативних розмірів, спланували найбільшу операцію радянської німецької війни. У ніч із 24 на 25 вересня на територію, контрольовану фашистськими військами, закинули 3 полки парашутистів, які повинні були вдарити з тилу. Це дозволило б розчистити шлях до наступу. Через погану підготовку льотних екіпажів, через швидкоплинність підготовки десанту, непідготовленість, через неузгодження штабів і через недостатнє матеріальне забезпечення десант зазнав значних перешкод. Частина десанту, зорієнтувавшись ранком на місцевості, виявила, що вона знаходиться не на правому, а на лівому березі Дніпра, на розташування своїх військ. Частина десантників попала прямо в Дніпро. Частина десантників замість висадки в безпечні райони на правому березі, в районі Канева, попадала в розташування німецьких військ і ставала легкою здобичю для німців.
ті, хто вижили, билися до кінця. Але суттєвої шкоди добре укріпленій німецькій обороні це не завдало. За переказами учасників боїв на Букринському плацдармі, таких кровопролитних сутичок не було з початку війни. У вересні-жовтні 43-го головний плацдарм наступу методично перемелював у своїх жорнах людські поповнення, штрафників, регулярні війська, щойно мобілізованих українців із Лівобережжя, яких потім історики назвали «чорною піхотою». Після глибокого прориву радянські війська опинились на територіях, які досить тривалий час перебували під німецькою окупацією. Тих, хто там мешкав усі ці роки, стали вважати зрадниками батьківщини, які повинні були спокутувати провинну кров'ю. Виконання сталінського наказу про мобілізацію показало, що рішення про надане діючій армії право проводити поповнення на звільнених територіях сприяло безвідповідальному і невиправданому залученню місцевого населення у наступальних боях. У результаті вони були неконтрольовані. Це призвело до величезної кількості втрат, неврахованих втрат. Також це призвело до того, що на місцях командири карали таким чином місцеве населення, яке з різних причин опинилося в окупації. Прагнення покарати місцеве населення за перебування на окупованій території було досить сильним і жорстким. За новими правилами, армійські польові призовні комісії рекрутували чоловіків у віці від 17 до 50 років, зокрема з числа тих, хто з початку війни взагалі не підлягали мобілізації. Однак навіть таких правил у військах не завжди дотримувались. Під час чергового наступу на вікові обмеження не звертали уваги, як не виконували і інші вимоги інструкції. І ще одна величезна трагедія. Це було достеменно доведено. Насправді, підлітків, яким виповнилось 17 років, а інколи і ще раніше, із 16 років, забирали до лав армії. Ось так, просто вишиковували в ряд і відбирали за зовнішнім виглядом. Ось ти. Навіть за документами їх не мали права мобілізувати. Були порушені усі розпорядження. Тих, хто не воював, на початку 1943 року повинні були відправляти в тилові райони. В Приволзький військовий округ, в Московський військовий округ. Потім, після звільнення, у Харківський та Київський військові округи на навчання. Але ніхто цього не робив, ніхто не хотів цим займатися. І дуже багато дітей просто загинуло. Для новобранців не вистачало обмундирування і зброї, тому їх кидали в бій у цивільному одязі. Під час війни так часто було, що поповненню не встигали давати обмундирування. Тут проблема в іншому, яким чином використовувалося це поповнення. Дуже часто таке поповнення одразу ж вступало у бій. Їх одразу ж направляли на передову. Тобто вони гинули зі своїми сидорами, наплічниками, у своїх піджаках. Потім їх дуже легко знаходили на полі бою. Дружини, матері і відвозили в свої села ховати. Українські історичні дослідники стверджують, що кампанія із залучення до бойових дій місцевого населення із самого початку була орієнтована не для навчання чи підготовку до боїв, а для досягнення перемоги завдяки чисельній перевазі у живій силі. Я піднімала 203-й фонд в архіві Міноборони, в якому рапортували про кожні 10 днів по Воронезькому фронту під час форсування Дніпра. Так от, осінніх документів взагалі немає. Є довідки, що вони у 1945 році були ліквідовані або їх взагалі не було. Ми це не можемо встановити. Така була організація обліку. Дуже багатьох людей не враховували загиблими. Не враховували загиблими, а значить і не враховували мобілізованими. Букринський плацдарм коштував занадто дорого у людському вимірі, особливо українцям. Достеменно назвати втрати у тій битві і досі неможливо. Зрозумівши безперспективність наступу з Букринського плацдарму, Ставка 24 жовтня пізно вночі надіслала фронтам директиву, де серед іншого йшлось, що невдача наступу на цьому плацдармі сталася тому, що не були своєчасно враховані умови місцевості. Вони нібито перешкоджали наступальним діям військ, особливо танкової армії. Наказували перегрупувати війська на Лютіський плацдарм. Третя гвардійська танкова армія «Рибалка» до цього часу якраз переправилася через Дніпро в повному складі. От третій гвардійській танковій армії належало виставити макети дерев'яні замість танків, імітувати роботу радіостанцій,
розпалювати кострище, вогнище, тобто створити дезінформаційний такий простір, щоб впевнити противника, що армія на Буклінському плацдармі, а потай по ночам переправитись назад через Дніпро, пройти 200-кілометровий марш, переправитись через Десну, форсувати Дніпро третій раз в районі Лютежа-Вижгорода і вийти на Лютівський плацдарм. 3 листопада 1943 року ударне угрупування військ 1-го Українського фронту на Лютівському плацдармі завдало удару по ворожим військам на півночі від Києва. З 8-ї години ранку протягом 40 хвилин артилерія вела потужний вогонь по ворогу. Була застосована не артилерійська підготовка, а така форма застосування артилерії як артилерійський наступ. Особлива форма застосування артилерії. Гринув гром артилерійського наступу з району Лютежа, Нових Петрівців. Вогонь змів передові частини німців повністю. Війська хлинули на Київ і через три дні вже були в Києві. 5 листопада першим у центр Києва прорвався танк хлопця з Вижгорода, старшини Никифора Шолоденка. Він був розвідником, його машина йшла на чолі колони техніки. До війни Шолоденко навчався у Київському політехнічному інституті і тому добре знав західну частину Києва. На одному із перехрест між Шулявкою та Борщагівкою старшина був смертельно поранений. Його ім'ям тепер названа одна з вулиць української столиці. Бої на вулицях Києва тривали всю ніч з 5 на 6 листопада, особливо в районах нинішньої Борщагівки і Серця. Фашистські війська відступали на південний захід. Хроніка цього дня вражає. Все місто було в руїнах і пожежах. Центральна вулиця Хрещатик взагалі була суцільною руїною. Гітлер, вражений катастрофою німецьких військ під Києвом, наказав відновити положення по Дніпру любою ціною, Манштейну, і організувати контрнаступ німецьких військ. Гітлерівські війська намагались ліквідувати прорив, підтягуючи на південь і південний захід від Києва великі сили, переважно танкові. Ці частини перекидали із Франції, Букринського плацдарму та з-під Кременчука. Однак війська 1-го Українського фронту продовжили потужний наступ і проходили більше 50 кілометрів за день. Ворога переслідували на різних напрямках – до Коростеня, Житомира, Фастова, Білої Церкви. Більше як 70 років тому закінчилась одна із наймасштабніших військових операцій у Другій світовій війні – битва за Київ. Людські втрати під час визволення міста були невиправдано великими. І тому це питання ще й досі потребує ретельної роботи дослідників архівів. Скільки б часу не минуло, необхідно віддати належну шану всім тим, хто віддав життя за визволення столиці України.